Доброго дня, друзі. Ми всі з вами знаємо, що з 1 серпня в Україні пішла реформа випісці антибактеріальних препаратів тільки за рецептом лікаря. Відпускаються антибактеріальні препарати в аптеках нашого міста чи в Україні тільки за рецептом. Як це відбувається на практиці? Кому виписан, якщо вам потрібні антибактеріальні препарати, ви звертаєтесь до лікаря, він ставить діагноз і виписує антибактеріальні препарати. До 1 січня це буде як в електронному виді, так і паперовий рецепт. Ви йдете до любої аптеки місця і приобретаєте антибактеріальний препарат, який виписаний у цьому рецепті. Тому для пацієнтів нічого не змінилося, тому що потрібно не йти займатися самолікуванням, а йти до лікаря, сімейного лікаря чи будь-якого лікаря, звернутися. Якщо у вас є якась проблема по стану вашого здоров'я, звернутися до лікаря, і лікар вже скаже, вам потрібен антибактеріальний препарат чи ні. Тому потрібно з 1 серпня йти до лікаря, звернутися до лікаря, якщо у вас щось в вашому стані здоров'я ви відчуваєте не так, і йдете до лікаря, і лікар виписує електронний рецепт і виписує паперовий рецепт, і ви йдете до будь-якої аптеки, яку ви саме себе вибрали, і купляєте по рецепту антибактеріальні препарати. Наша медична система міста Одеса готова і вже з 1 серпня працює, і якісь від пацієнтів скарг немає, тому що ми знаємо, що електронні рецепти вже приймаються по інсулінзалежних пацієнтів є електронні рецепти, тому нічого не змінилося, тепер і антибактеріальні препарати відпускаються за електронним рецептом, і медична система працює, і нарікань від містян міста немає.